Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. За минулу добу на коронавірус захворіли 7 людей на Тернопільщині. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Із 7 випадків у нас 3 госпіталізованих, а решта знаходиться на амбулаторному лікуванні. На сьогодні під підозрою лишається 28 осіб. І на самоізоляції 2867 осіб. Число осіб на самоізоляції зростає. Навіть попереднім днем це пов'язано з тим, що існує вимога постанови Кабінету міністрів про те, що всі, хто прибув із-за кордону, починаючи з 1 числа, підлягають обов'язковій госпіталізації до обсерваторів. Загалом в області 287 хворих на коронавірус. Видужали 15 людей, померли 5. Коронавірус зафіксували в таких районах: Монастириський – 154 випадки, Заліщицький – 29, Бучицький – 23, Чортківський – 21, Козівський – 14, Кременецький та місто Тернопіль – по 13, Підгаєцький – 5, Шумський – 4, Теребовлянський і Тернопільський – по 3 випадки та по одному хворому в Бережанському, Зборівському, Борщівському, Збараському та Гусятинському районах. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу на коронавірус захворіли 392 людини. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 3764 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 684 медики, 143 пацієнти одужали, 108 померли. Загалом на коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях, їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Києві – 612 людей, далі йде Чернівецька область – 589 та Івано-Франківська область – 356. Тернопільщина на четвертому місці – 287 випадків, найменше хворих у Луганській області. 4 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов сьогодні розповів, що послаблювати карантин в Україні поки не будуть. Говорити про вихід з карантину є недоцільно. Звичайно, ми розглядаємо варіанти виходу, ми розглядаємо, при яких умовах це можливо в країні. І можу впевнено сказати, що це можливо тільки коли ми будемо бачити стале зниження захворюваності на COVID-19. Щодо механізму виходу з карантину, етапів виходу, ми постійно аналізуємо досвід різних країн, яким чином вони виходили, і максимально комфортно це будемо робити в нашій країні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13 годину на коронавірус захворіли 1 988 143 людини в 185 країнах світу. Видужали 494 939 людей, померли 126 859 осіб. Двоє людей загинули під час пожежі в Шумському районі. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, горів будинок у селі Бірки Шумського району. Повідомлення про пожежу рятувальники отримали о 6:30. У 7:10 вогонь на площі 12 квадратних метрів погасили, а на місці знайшли 2 тіла. Як розповів речник поліції області Сергій Крета, загиблі жителі села Бірки. Це 73-річний батько та 49-річний син. Чоловіки курили в ліжку, загорівся матрац і вони померли від удушення, каже Сергій Крета. Поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею 115 Кримінального кодексу України «Раптова смерть внаслідок нещасного випадку». З початку року на Тернопільщині під час пожеж загинули 11 осіб, повідомив Сергій Крета. Апарат штучної вентиляції легень та пральну машинку передали сьогодні обласному перинатальному центру «Мати і дитина» священики Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Усе разом вартувало 300 тисяч гривень, повідомив синкел Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Віталій Козак. Апарат штучної вентиляції легень, пральну машинку та сертифікат на них виконувачці обов'язків генерального директора перинатального центру Надії Заріцькій вручив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Зборівський Василій Семенюк. Передача апарату штучної вентиляції легень для пренатального центру у місті Тернополі.
яка зроблена на кошти священників Тернопільсько-Зборівської архієпархії та нашого фонду архієпархіального. Тому, власне, передаємо цьому закладу, який є обласним, тому що священники з цілої області, кожен долучився своїм внеском до покупки цього апарату. Цей апарат нам дійсно потрібний, тому що цей апарат можна буде як для дорослих, так і під'єднати до дитячої реанімації. А так як у нас вже зараз будуть діти, ми будемо утворювати другий етап виходжування, і в нас будуть малесенькі діти від 500 і вище грам, то я рахую, що він нам буде дуже потрібний. У нас ще є 5 апаратів, але вони всі в операційних стоять і підключені стоять для дітей. Пральна машинка, вона в нас буде для родильного відділу, тому що ви самі розумієте, нам треба і білизну прати лікарів, і ті всі костюми прати, і прати халати для того, щоб вони вже те не носили додому, а все прали тут. У нас пральних машинок є 3, це буде в нас 4. У нас є в родильному відділі ота машинка, вже ми її ремонтували декілька разів, і вона не піддається ремонту. От. І я думаю, що ми її там туди помістимо. 350 пакунків з продуктами розвозять працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас» одиноким пенсіонерам, людям з інвалідністю та дітям-сиротам. Це акція «Великодній кошик», розповів директор фонду отець Андрій Марчук. На годиннику 10:05 в ці хвилини працівники благодійного фонду «Карітас» розкладають по великодніх пакетах яйця та паски. А верхній ряд ви розкладаєте? Приблизна вартість одного пакунка – 400 гривень, розповіла секретарка «Карітасу» Тетяна Калиняк. Тут є паски, є колбаса, яйця, що традиційно входить, є крупи, є олія, водичка, майонез і сир плавлений. Освятив пакунки митрополит Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас. І навіть продукти для цих пакунків збирали працівники «Карітасу», священники Тернопільсько-Зборівської архієпархії Греко-католицької церкви та підприємці, а паски – депутати обласної ради, повідомив директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук. Він розповів, кому доставлять пакунки. Сьогодні за допомогою наших водіїв, водіїв-волонтерів, ці продуктові набори, великодній кошик зможуть отримати як літні люди, які є під нашою опікою в проєкті «Домашня опіка», як діти, молодь, які є в проєкті, перш за все, молодь з інвалідністю, життя в повноті, а також і соціально-педагогічна робота з дітьми і молоді в Україні. Ну і також різні категорії людей, які є користувачами нашого фонду «Карітас Тернопіль». У будинку на вулиці 15 квітня мешкає Софія Шкрабова. Ой, дуже дякую. Так, я дуже ці свята пройшли радісно. І ви ніколи не сумували. Будуть здорово, здорово, ще одна спільна. Я здорова, бігаю, добре добігаю. Але немає куди, тільки от до кімнати і до кухні. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цю акцію Тернопільський благодійний фонд «Карітас» проводить 21-й рік, розповів отець Андрій Марчук. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.